Женя та Гена. Женя дивився фільм. На екрані продажний поліцейський споживав таке ж продажне кохання з двома повіями. На певному етапі їхнього спілкування одна зі жриць кохання дістала телефон і нібито жартома сфотографувала поліцейського в обіймах із своєю колегою. У Жені одразу майнула думка про те, що рано чи пізно спливе ця фотографія і поліцейському стане несолодко. Він посміхнувся, радіючи своїй прозорливості і зловтішаючись долею поліцейського, бо той йому не подобався. Фінал фільму підтвердив усі припущення Євгена. Двері в кабінет продажного правоохоронця відчинилися, на порозі з'явився герой-прокурор, який підійшов до негідника, кинув на його стіл фото з повією, і ось уже полісмена заковують у наручники і відводять прямо до в'язниці. Дуже задоволений собою Женя радісно захрумтів чіпсами. Захотілося поділитися з кимось своєю маленькою перемогою. Взявши телефон до рук, Женя почав гортати список. А. Аптека. Б. Якийсь Борис, про якого він взагалі нічого не міг згадати. Треба видалити потім. В. Порожньо. Г. Генка. Ось. Генка буде саме те. Вічно веселий чувак, але трохи тупенький. Спілкувалися вони вже давно, ще з інституту. І, незважаючи на те, що той після закінчення пішов у підприємці, а Женя таки пішов за фахом, інженером, контактів вони не втратили. Євген, чого вже гріха таїти, нерідко шпиняв Гену на тему того, як він отупів, періодично ставив запитання на тему «Коли ти востаннє щось читав?». Але робив він це, за своїм розумінням, виключно заради того, щоб друг його вирвався з безодні невігластва і повернувся у світ людей, які думають. Генка відгукнувся майже відразу. «Дозволяю холопу говорити!» Знову ці жарти. Останній прикол, де Генка зображав із себе царя, а Женю величав не інакше як холоп, чомусь здорово дратував. Але подавати виду не можна було. З власного досвіду Женя знав, що Генка тоді вчепиться і буде діставати довго і дуже старанно. А так, дивишся, набридне і перейде на щось інше. Холопи були людьми неосвіченими, а неук і невіглас у нас якраз ти, Генчику. От скажи мені, ти крім своїх звітів про продані напередодні пляшки горілки, ще щось читав останні 10 років? Барига ти неотесаний. Ох, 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 удавано заголосив Гена. Дав так дав. Ти б, чоловіче вчений, чогось нового вигадав. А то останні років якраз 10, одна платівка на всі часи. Гена не читає. Гена так часто чув, що йому вже по барабану. Так що прояви творчу натуру і придумай чогось іншого. Інакше, холоп ти зухвалий, не вразити тобі царя, а тільки пізнати гнів його на шкурі своїй холопській. І знову Женя програвав у цьому взаємному пікуванні. Так було вже не вперше. Він сам себе виправдовував тим, що такі навички необхідні, щоб на ринку з конкурентами та санстанцією воювати. В інтелектуальній же роботі потрібен розум, а не хитрість. Хоча цього разу йому таки вдалося вийти із суперечки і повернути розмову в потрібне йому русло, практично без втрат. Я, Геннадію, свій мозок за призначенням застосовую. Працює він у мене постійно. Коли йому на ту хрінь розмінюватися, яку ти своїми, нічим не навантаженими залишками мозку вигадуєш щодня.
Завдяки цьому я вистрілюю аналітичними процесами, здатний вибудовувати логічний ланцюжок майбутніх подій і, як наслідок, видавати правильні прогнози. Тобі до таких процесів явно далеко. Гену чомусь це все дуже розлютило. Аж замовк він секунд на 10, намагаючись заспокоїтися, що йому було зовсім не властиво. Користуючись моментом, Женя розповів йому про фільм, про те, як він помітив важливу деталь і що саме ця деталь відіграла важливу роль, яка виявилась знаковою для всього фільму. І що було б добре, якби все життя було таким самим. Кожна подія могла б бути сповнена сенсу. Не втримавшись, він засунув шпильку про те, що такі моменти міг би помітити не кожен, а тільки той, хто має на плечах робочу голову, в яку не тільки їдять. Він був дуже гордий собою. Гена, стримуючи емоції, нарешті зважився відповісти: «Чувак, а користь твого досягнення? Ну, передбачив ти там чогось у фільмі. Далі що з цим усім робити? У рамочку, на стіну. Нобелевське тобі за те. Ти б свою звичку передбачення в житті застосував. Дивишся, користі була б». Женя, не вловивши той факт, що вічно несерйозний Генка ні краплі не жартує, охоче втягнувся в суперечку. «Мій дорогий і дурний друже, фільм – це така собі версія життя. Події, які там відбуваються за 1,5 години, можуть вміщувати в себе хоч 100 років. Тому там кожна подія має свій зміст, своє наповнення. І найголовніше, все це має наслідки. Уважна, розумна людина подібні моменти помічає та вибудовує припущення, які, якщо людина справді таки розумна, збуваються. Ну, або якщо такі, як ти, то ні». Женя задоволено посміхнувся і продовжив: «Життя ж, воно ж зовсім по-іншому влаштовано. У житті подій, які ні на чому не позначаються, гора. І намагатися побачити в кожній події на кшталт купівлі хліба в магазині щось значуще, як мінімум безглуздо. Ці дрібні події не відображаються на подальшому житті людини. Так, життєва мішура. Антураж та декорації до знакових подій». Гена ж раптово перервав Женю: «Ось тут ти, дорогий і розумний друже, здорово помиляєшся. Кожна, навіть незначна подія в житті, щохвилини змінюють перебіг нашої подальшої долі. Остаточно і безповоротно. Сотні великих людей, планів, глобальних проєктів сипалися, спотикалися через дрібниці, яким ніхто не надавав значення. Нам мізків не вистачає зловити, зрозуміти те, як це влаштовано, наскільки це складно все». Женя вклинився і вставив їдке: «Ну так, твоїх мізків щось точно не вистачає». Гена остаточно психанув, підвищив голос: «Ну так куди нам до вас, геніїв інженерії? Але якщо ось розумний ти такий, то як ти можеш пояснити той факт, що перебуваєш у такому убогому становищі? Ні кар'єри, ні бабла, ні родини. Досягнень – 0. З активу невиразні колупання у своїй конторці на посаді інженера, без зрозумілих перспектив та конкретних успіхів». Женя здивувався. Все це прозвучало так різко, наче одним потужним ударом з нього вибили все повітря, і йому стало холодно. Він мерзлякувато повів плечима в повній розгубленості.
Гена ж, закінчивши своє мовлення словами «Думай, розумний», відключився. Женя тупо дивився на напис на екрані. Виклик завершений. Що ж, видав дружбан йому негараздів. Женя дуже пишався дружбою із Генкою. Адже він займався інтелектуальною працею, був майже вченим, а Генка був звичайним баригою, що кидається між магазинами та кіосками. Одначе й були вони різного, так би мовити, рівня розвитку. Але саме така дружба між недалеким підприємцем та високорозвиненим інтелектуальним працівником дуже навіть здорово говорила на користь Жені. Не став він відмовлятися від друга, нехай той і просів за рівнем, а інтелектуальна прірва між ними з роками тільки зростала. Було в цій дружбі щось жертовне, світле, що піднімає Женю ще вище. І тут у розріз таке. Женя разом психанув. Та що цей барига тупий собі дозволяє? Він для нього, а той. Емоції разом заволоділи розумом. Невдячність цього убогого викликала цілком справедливе обурення. І все-таки порив набрати знову Генку і все йому висловити був пригнічений у зародку. Нема чому йому говорити цій людині. Він щойно сам себе викреслив із життя Євгена, про що швидше за все шкодує, але Женя його не пробачить. Ні. Женя сумно задумався про те, скільки ж часу було витрачено на цього колись друга. Постійна допомога по навчанню в інституті, підтримка в різних складних ситуаціях, в які частенько потрапляв Генка. Женя сам того не помітив, як почав поринати у спогади. Так само мимоволі фоном згадалися слова Генки про те, що всі події в житті мають наслідки. І так само мимоволі Женя став вибудовувати через спогади ланцюжок подій із причинно-наслідковими зв'язками. Згадався інститут. Їх із Генкою тандем був дуже своєрідним. Женя був одним із найкращих студентів на курсі. Спокійний, наполегливий. Він був успішним з усіх предметів. Викладачі ставились до нього добре та пророкували успіх на ниві інженерської діяльності. Генка ж гучний, активний, шебутний, завжди був на межі відрахування. Викладачі перед початком кожного курсу неминуче дивувалися наявності Генки в аудиторії. Кожен курс починався з озвучування думки про те, що Генка таки не вивчиться. Але Генка не сумував. Його веселищів вистачало на всіх. Там, де з'являвся Генка, все змінювалося. Життя ставало яскравішим і веселішим. Женя сумно посміхнувся. Тоді вони добре доповнювали один одного. Один розумний, спокійний, інший дурний, але позитивно енергійний. Генці ж, звичайно, ця дружба була потрібніша. З його нерозумним авторитетом його зацькували б в інституті як дурня. Але поряд завжди був розумний Женя, і тому ніхто не наважувався. Женя це розумів, але це не хвилювало. Як є, так є, адже друг. Відмінною рисою дружби було те, що вони не нав'язували свого способу життя. Женька не тягнув Генку до бібліотеки. Генка ж не вмовляв Женю випити пива перед парами, чи не тяг його набити морду
якомусь чуваку на паралельному потоці. Іноді Женя допомагав Генці розібратися зі складним матеріалом, якщо той про це просив. Іноді Генка йшов і бив морду тому, хто намагався образити Женю, за що Женя ніколи не просив. Женя вже тоді стібався з безглуздості Генки. Генка ж активно включався в обговорення своєї дурості, а також досить успішно парирував Женіни випади розповідями про його друга зануду. Єдине, в чому Гена наполягав усі 5 років навчання, це на тому, що Женя має більше спілкуватися із дівчатами. Веселий Генка без проблем вливався в будь-яку компанію. І саме в такій компанії Генко нещадно тягнув свого дружбана. Женя соромився, мукав щось нероздільне і ніяк не міг вийти на контакт. Генка ж постійно губився на середині заходу із черговою шанувальницею, як він сам називав тих дівчат, яких йому вдавалося підкорити. На 4-5 курсах Женя став у позу і відмовився від таких походів. Треба було вчитися. Генка ж продовжував гуляти і ледве здав державні іспити. Спогади тих років захопили Женю настільки, що він на який час забув про те, що Генка більше не його друг. Гена. А тим часом на іншому кінці міста Гена курив 4-ту сигарету поспіль. Це я тупий, що цей джебрак собі дозволяє? Ні колу, ні двору. Вчений, йопта. Забув, мабуть, як я його рятував завжди в університеті. Без мене він зі своїм характером бабським взагалі б не доучився. Так само, як і Женя, Генка поринув у спогади. Невпевнено в собі заучку він побачив одразу. Одяг на ньому був катастрофічно немодний. Рухався він, як загальмований. Розмовляти він міг тільки про те, що стосувалося їхнього навчання. Генку підмивало вдосталь посміятися з цього дива, але постійно випадали інші важливі справи. Нарешті дійшла черга. На одній із пар Генку на перевиховання посадили із Женею. Передчуваючи потіху, Генка сів поруч і почав замишляти розвагу. Женя ж у цей час старанно вбирав істини, про які розповідав викладач. При цьому він старанно водив погризеним олівцем, записуючи найважливіше. Свого нового сусіда, що розглядає його впритул, він просто не бачив. Раптом Генці стало шкода цього нескладного хлопця, який, за своєю суттю, нічого нікому поганого не робив, але при цьому, завдяки своїй слабкості, нерідко ставав об'єктом негласних глузувань, які згодом могли перерости в глобальне цькування. Тому він не тільки не став стібати заучку, а й у перерві між парами зав'язав із ним розмову. Женя, так виявилося його звуть, якимось незрозумілим чином підкорив душу Генки своєю безпорадністю і абсолютною непристосованістю до життя. Вже після перших 10 хвилин розмови Генкою було ухвалено рішення про те, що він бере шефство над цим дивним дивом. Ох, скільки носів встигло постраждати, поки на курсі не засвоїли всі, що Женю чіпати не можна. Кілька разів
страждав і Генкін ніс. Але він не сумував. Не вперше і ще не раз страждатиме і його ніс, і чужі. Свого він згодом досяг. Женя став недоторканним. Їхнє спілкування при цьому стало нормою і згодом переросло у дружбу. Генка сумно посміхнувся. Хоча вони були різні, але дуже здорово доповнювали один одного. Один енергійний, сильний, впевнений у собі, але не заморочений на навчанні. Другий добрий і невинний заучка з п'ятірками, але абсолютно безпорадний. Звичайно, ця дружба була потрібніша Женьку. Йому потрібен був захист. Інакше його зацькували б в інституті як слабака. Але Генку це особливо не хвилювало. Як є, так і є. Адже друг. Женя. А Женя тим часом згадував про випускний. Диплом відмінника він гордо тримав у руках, щоб усім було видно. Пошана, повага та теплі слова викладачів додавали їй так гарного настрою. Еліта випуску. Він дуже яскраво виділявся на тлі оточуючих. Неабиякий розум, що підтверджує цей факт. Червоний диплом з відмінно з усіх предметів. Він, здавалося, випромінював ауру переможця. І в цій аурі купався його близький друг Генка. Безглуздий, метушливий чомусь більше звичайного. Свій диплом він, на відміну від Жені, одразу сховав. Мабуть, соромився своїх оцінок. Все-таки дотяг до фінішу Генка на силу і завдяки чималій долі удачі. Генка все підривався кудись злиняти, не пояснюючи причин. Женя ж уперто не відпускав його до кінця заходу. Йому категорично не хотілося залишати свого друга одного в той момент, коли йому, зважаючи на все, було не зовсім добре на душі від власної неуспішності. Йому, вочевидь, було некомфортно, але Женя був готовий підтримати його, незважаючи на поблажливі погляди, що кидаються на Генку оточуючими. Женя його не кинув, адже друг. Гена. Гена також згадував випускний. Порядком остогідле йому навчання закінчилося. Вже на 3-му курсі йому було зрозуміло, що перспектив в інженерії немає. Залишатися в цій галузі означало на все життя приректи себе до сумної та негрошової роботи. Активному та амбітному Генчику така перспектива не посміхалася зовсім. Тому свіжо отриманий диплом був недбало сунутий у внутрішню кишеню і забутий тієї секунди назавжди. Поруч, як Павич зі своїм марним червоним дипломом, виходжував Жеко. Це було смішно до неможливості, але Генка ставився до нього з поблажкою. Женя був його другом, і цей дрібний випіндрьош ні на що не впливав. Генка метушився і смикався. Причина такої поведінки була банальною. У приміщенні неподалік йшла грандіозна пиятика. Море випивки, їжа, випивши, а отже доступні дівчата. Все це вабило до неможливості. Тим більше Генка туди був запрошений першою красунею на курсі, яка недвозначно пообіцяла йому цікаве продовження свята
вже в інтимній обстановці. Лихо було в тому, що Генку туди покликали виключно без Жені. Цей зануда нікому не потрібен. Гена вмовляв, але позиція не змінювалася. Та й, по суті, вони мали рацію. Женя не вмів і не любив пити. Дівчатами цікавився мало. Багато хто його недолюблював за те, що він заучка. Хтось заздрив його успішності щодо оцінок. Загалом ніяк не можна було влитися в тусовку з Женею, а залишати його одного було б свинством. Женя більше ні з ким не спілкувався в інституті. З відчаєм, махнувши рукою, Генка таки залишився проводити час із Женею, пожертвувавши пам'ятною та веселою гулянкою. Досада була, але що поробиш, адже друг, кидати не можна. Женя. Потім були післяінститутські роки. Роки з нальотом деякої незручності для Жені. Одразу після отримання диплома його, за рекомендацією інституту, запросили працювати в державну компанію за спеціальністю. Гену, звісно, ніхто і нікуди не рекомендував. Один із найгірших студентів на курсі, Генка, мав радіти тому, що його не виперли звідти і дали можливість отримати диплом. Через брак кращого Генка почав бігати по інстанціях, щоб відкрити свій перший кіоск. Похмуре і негідне заняття. І був він у цей момент схожий на муху, яка стукається у вікно, і все без толку. Виходило так, що він, Женя, був затребуваний, потрібен, а Генку тупо викинули на вулицю з дипломом і одразу про нього забули. Женя переживав змішані почуття. З одного боку, йому було перед Геною навіть незручно. Він мало не провину відчував за те, що в його житті ось так ось добре, а в житті Генки настав повний крах. Совість гризла його у свій час так сильно, що Женя, чітко розуміючи, що робить повну дурість, пішов просити за Генку у свого начальника. Євгену тоді тактовно відмовили, але совість його після такої спроби трохи заспокоїлася. Тим більше, що видалася непогана можливість системно допомагати Генці та його партнерам у складанні тієї чи іншої документації, яку вони явно самі не могли скласти. З Генки, ясна річ, він грошей не брав, а із партнерів отримував. Тим паче сам Генка на цьому наполягав. З іншого боку, все це здавалося йому більш ніж логічним і закономірним. Вони були, як Мурашка і бабка з відомої байки. Чого ж Гена хотів? 5 років гульбенити, а потім стати на одну сходинку з найкращим студентом курсу? Так не може бути. Був ще й третій момент. Почав Женя почуватися набагато вище Генки. З іронією ставився до всього, що він робить, каже. Сприймав його як людину, у якої вже все скінчилося, і який може бути споживачем у стосунках. Загалом почав він на Генку дивитися, як на людину іншого, нижчого гатунку. Але добре, вчасно себе Женя обсмикнув і повернув усе на свої кола. Вони з Генкою друзі, вони рівні, і так буде завжди. Гена ж згадував
після інститутські роки з легкою посмішкою. Він 5 років займався нецікавою справою. У перспективу роботи інженером він категорично не вірив. Не вірив тому, що завдяки своїй пронозливості та вмінню знаходити контакт з людьми, він зміг дізнатися про те, скільки ж заробляють інженери в тих державних компаніях, куди їх розподіляли після інституту. Інформація шокувала його. Навіть начальники цих самих інженерів заробляли смішні гроші, яких не вистачало на більш-менш гідне життя. Так до цього начальника ще треба було дослужитися. Про заробіток рядових інженерів навіть говорити не варто. Гена проаналізував усе і зрозумів: бізнес, бізнес та ще раз бізнес. З властивою йому запопадливістю він почав створювати свою майбутню фінансову імперію. Справа йшла, все розвивалося потихеньку. Єдине, що не давало йому спокою, це доля його друга Жені. Гена, як ніхто інший, розумів, що інженерство – це погано. Він бачив, як його радісний і щасливий друг влаштовувався на цю безперспективну роботу і не знав, як йому це все зупинити. Розуміння того, що його друг прирікає себе на напівзлиденне життя, затьмарювало його настрій. Вже за рік Генка купив добротну іномарку. Женя ж ходив із кнопковим телефоном, коли всі навколо хизувалися смартфонами. Гена тоді не витримав і, користуючись нагодою, подарував Жені дорогий та гарний телефон на день народження. Гена відчував ті ж складні почуття, які відчував Женя. Йому було незручно за свій успіх перед невдалим другом. Він теж височив над Женею і потім сам себе лаяв за це. Він теж намагався допомогти Жені, пропонуючи йому різні варіанти підробітку. Вигадував якісь проекти, якихось нібито партнерів, для яких Женя складав документи, а Генка йому передавав від цих уявних партнерів гроші. Хоча було і таке, що Женя справді дуже добре допомагав з документацією. Женя. Після працевлаштування минуло 7 років. Женя остаточно облаштувався, працював над новими проектами, його цінували на роботі. І все було непогано, але разом із досвідом прийшло усвідомлення того, що грошей немає та не буде. Ейфорія пішла, і Женя почав помічати, наскільки зношений костюм, який носив начальник. І їхній місцевий лідер разом із ними їздив на метро і перебивався простими продуктами в магазині на рівні з підлеглими. Всі ті люди, які здавалися йому крутими перекрутячими, майже суперменами, втратили ореол цієї самої крутості. Женя раптом усвідомив, що по суті ці люди були бідними і без найменшого натяку на будь-яку перспективу зміцнення добробуту. Поступово таким Женя почав бачити і себе. Обіцяну надбавку за вислугу йому платили, але вона виявилася мізерною. Порахувавши наперед розмір такого збільшення через 25 років, Женя сумно посміхнувся. Перспективи були дуже неперспективними. Ситуацію рятували замовлення від партнерів Гени.
Це загалом вирівнювало ситуацію і давало йому можливість хоча б не економити на продуктах, як це робили його колеги-інженери. Сумніви у правильності свого вибору здорово підігрівалися тими подіями, які відбувалися у житті Гени. Гена став крутим. Купив машину, квартиру. Почав регулярно їздити на відпочинок у далекі країни. Апофеозом стало те, що Гена купив ще одну, вже шикарну квартиру у престижному районі міста. Дивлячись на успішного, добре одягненого Гену, що розкочує на іномарці, Женя відчував себе незатишно. Женя почав заздрити Генці. Спочатку трохи, потім досить сильно. Гена почав Женю дратувати одним своїм задоволеним та багатим виглядом. Їхня дружба почала тріщати по швах, і врятувало її те, що Генка, за його словами, затіяв ремонт у своїй шикарній квартирі. Йому треба було десь перекантуватись, і він на 2 місяці оселився у Жені. Саме це спільне проживання дозволило Жені побачити Генку без цієї бізнесової мішури. Він тоді чітко зрозумів, що ніхрена Генка не змінився, і все в їхній дружбі залишилося, як і раніше. Через 2 місяці Генка з'їжджав із квартири Жені повноцінним його другом, заїжджаючи при цьому раніше майже чужою людиною. Гена. 7 років після інституту видалися спекотними. Бізнес пішов. І пішов добре. Перший кредит був успішно погашений. У банку з цієї нагоди його статус як позичальника було підвищено. Генці стали доступні більш серйозні суми кредитування. Окрилений успіхом, Генка набрався грошей наповну, прикупивши пару приміщень, квартиру і заклавши під цю справу все, що в нього було, не особливо запарюючись оцінкою того, що він віддавав у заставу, не вчитуючись до тих паперів, які підписував. Була у Генки категорична впевненість у тому, що гроші він легко поверне. Він уже мав такий досвід. Потім раптово вибухнула криза у всій її красі. Доходи зменшилися, низку проєктів довелося призупинити, а то й зовсім від них відмовитися. Банк нахабно, не церемонячись, підвищив відсотки за кредитами, що дозволяли зробити недбало підписані Генкою документи, і погрожував, що забере все. Низька оцінка майна, що Генка заклав, могла б призвести до того, що весь його бізнес, нерухомість, житло перейдуть банку за третину ціни. При цьому кредит у більшій частині погашений не буде. Генка дуже добре розумів, що від такого ласого шматка банк не відмовиться. Тим більш завзято ходили чутки, що цією ситуацією хотів скористатися його конкурент, який був готовий викупити все Генкине добро в банку. Загалом усі були у плюсі, окрім Генки. У результаті йому нічого не залишалося, як перекредитуватися у тих людей, з якими він, в принципі, не готовий був зв'язуватися ще вчора. Ситуацію тимчасово врятував. Але повернути вчасно борг новим кредиторам
Генка не встигав ніяк. Йому не вистачало приблизно 2 місяці. Люди ж там були іншого сорту, ніж представники банку. Судитися з ним ніхто не став би. Тон спілкування з цими людьми зі збільшенням просрочення повернення стрімко змінювався. Гена все частіше чув цілком конкретні погрози фізичної розправи. Генці було страшно. На тлі цього Женя зі своїм безтурботним життям рядового інженера виглядав для Генки абсолютно щасливою людиною. Женю ніхто не тероризував, не шукав. Женя не був нікому і нічому винен. І Женя займався улюбленою справою. Вигляд спокійного та розміреного життя Жені призвів до того, що Гена почав сумніватися у правильності свого вибору. Гена почав заздрити Жені. Спочатку трохи, потім досить сильно. Женя почав дратувати Гену своїм безтурботним та спокійним виглядом, легким життям. Загалом стосунки ускладнилися. Ситуацію врятувало те, що Генці потрібно було десь пересидіти 2 місяці. До того ж не вдома. Там було небезпечно. Партнери знали про Генкіни проблеми і не готові були підставлятися заради нього. Маса людей просто зникла з Генкіного життя, як тільки почалася вся ця заваруха. Генка був змушений наплести Жені про ремонт та попросив притулку на кілька місяців. Женя не відмовив. Саме це спільне проживання допомогло повернути Генці не лише спокій. За ці 2 місяці Гена зміг переконатися у тому, що проблем у Жені вистачає і що не таке безтурботне його життя. Звичайно, проблеми Жені здебільшого були зав'язані на банальній відсутності грошей і могли бути вирішені без особливих зусиль. Але саме тоді Генка зрозумів те, що не готовий жити за таких бідних умов, як Женя. Також стало зрозуміло, що жити без емоцій Гені не цікаво, що готовий Гена і далі ризикувати, аби не рахувати гроші на комуналку та їжу, проживаючи день за днем, як по одному лекалу. Через 2 місяці Генка з'їжджав від Жені його повноцінним другом, а не тим роздратованим чоловіком, який майже ненавидів Женю. І їхні стосунки зміцнилися. Женя. Минали роки. Женя навчився філософськи ставитися до свого неособливо грошового стану. З головою пішов у роботу і загалом був щасливий. Звичайно, не дуже ефектний зовнішній вигляд, а також повна відсутність ініціативи призвела до того, що Женя так і не знайшов собі супутницю життя. Але його це особливо не хвилювало. Дружба з Генкою остаточно склалася. Їм обом вистачало розуму, сил та часу для того, щоб підтримувати ці стосунки і по-своєму навіть їх зміцнити. Генка ж, успішно залагодивши всі питання з кредиторами, згодом розділивши сфери впливу з конкурентом, зав'язав із ризиковими проектами, одружився та зажив спокійним, заможним життям. Дружба із Женею склалася. Дружба з Женею остаточно склалася. Їм обом вистачало розуму, сил і часу для того,
щоб підтримувати ці стосунки і навіть по-своєму зміцнити. Женя. Ніч на подвір'ї. Годинник показував 2:00. Женя поступово, через спогади, дістався до сьогоднішнього дня і до їх із колишнім другом сварки. Чому колишнім, Женя питання не ставив. Це було і так зрозуміло. У всіх спогадах, так чи інакше, був присутній Гена. І у всіх спогадах Женя рятував Гену, допомагав йому. І, як виявилося, чималу частину свого життя Женя присвятив проблемам Гени. Той же не зміг гідно оцінити все те, що Женя зробив для нього. Той же не зміг згідно оцінити все те, що Женя зробив для нього. Гена виявився цинічним і невдячним виродком, здатним у відповідь на добро образити і принизити Женю. Образа спалахнула з новою силою. Разом із образою прийшла і агресивність. Дуже захотілося прямо тут і зараз висловити цьому невдячному все, що Женя думав про нього. Та що там сказати? Емоції настільки переповнювали його, що словами висловити все те, що було на душі, здавалося неможливим. Хотілося втягти по обличчю від душі, хоча Женя жодного разу до ладу у своєму житті і не бився. Він схопив колись подарований Геною мобільник, вже другий, і набрав номер таксі. Гена. Не спав і Гена. Не спав і не збирався спати. Всі спогади так чи інакше вели до того, що Женя був навкруги винен йому. Подяки – 0. Дуже прикро. Генка глянув на годинник. 2 години 15 хвилин. Ніч. Емоції всередині змусили наступити на горло будь-якій коректності. Генка схопив телефон, щоб набрати Женю, але водночас висвітився вхідний дзвінок від колишнього друга. Гена, не давши можливості телефону навіть півсекунди на дзвінок, відповів: «Чого тобі?». У відповідь він почув злий і відчайдушний водночас голос Жені: «Виходь, козел, розбиратися будемо». Моментально закипілий Генка, поспіхом накинувши курточку, вискочив з квартири і, не чекаючи ліфта, рушив униз сходами. Гена та Женя. Вискочивши з під'їзду і з твердим наміром дати по морді Жені, Генка водночас цього не зробив. Колишній друг стояв поруч із виходом і його трясло. Холодний вітер продував його стару курточку, і її господареві явно було не жарко. Навіщо він її носить? Я ж йому нормально тепле пальто подарував. Майнуло в голові Генки. Жалюгідний вигляд Жені геть чисто вбив усі бажання з ним битися. Та й як можна було бити того, кого все життя від побоїв боронив? Женя ж зараз остаточно втратив бойовий запал і тепер просто дивився на Генку, чогось чекаючи. Так чи інакше, Женя не був людиною дії. У їхній дружбі ідейним натхненником завжди був Генка. Генка був сильний, тому йому вистачило сил на те, щоб протягнути руку Жені і таким чином мовчки вибачитися. Женя був розумний. Він прийняв вибачення і приніс у відповідь свої, потиснувши Генці руку. Треба було щось сказати,
але за це відповідав Женя. Він у них був відповідальний за розумні промови. Женя, зібравшись із силами, сказав: «Ти знаєш, я ось подумав, що тільки така не дуже розумна людина, як ти, могла стратити таку дружбу, як наша. Але ми маємо мене. Мого інтелекту вистачить на нас двох, і я не дам нашій дружбі розвалитися». Гена був сильний, тому йому вистачило сил на те, щоб придушити спалах негатива і відповідь на незграбну спробу друга повернути все на свої кола. Гена посміхнувся і ляснув Женю по плечу. «Я з тобою, балбесом, в одному вузі відучився, так що не дурніше деяких». І потім, після паузи, додав: «Вип'ємо?» Ніч добігла кінця. Світанок застав друзів у неабияк веселому і не дуже тверезому стані. Вони говорили та говорили, перебивали один одного, розповідали те, що кожен із них і так знав. Це були ті історії, які кожен із них чув уже неодноразово. Але це було неважливо. Важливим було те, що кожен із них судомно намагався полагодити зламане, повернути все, як було. Навіть алкоголь не міг позбавити їх того відчуття, що за власною дурістю кожен з них міг втратити набагато більше, ніж миттєву гордість. Розвиднілося. Багатьом людям на цій планеті світило своє сонце. Але цим двом світило одне. І так буде завжди. Дякую за увагу до моєї творчості. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал та пишіть про свої враження в коментарях. Далі буде багато смішних історій у плейлисті «Розумники та дурники» та серйозних історій для роздумів у плейлисті «Різне та серйозне». Усього найкращого та до наступних випусків.